Псевдовибори у псевдореспубліці. Радбез ООН обговорить ситуацію на Донбасі. Нещасливець адмірал Кузнєцов уночі здетонував док, де ремонтували авіаносець. Шторми, повені і заметілі. Європу накрив потужний циклон. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини я, Ольга Торнер. Добрий день. Одного українського бійця поранено на сході країни минулої доби. Це сталося під час обстрілу позицій у районі Станиці Луганської. Загалом російсько-окупаційні війська 20 разів обстріляли оборонні укріплення українських армійців. Здебільшого вели вогонь із гранатометів та стрілецької зброї. Найбільше вогневих атак на Маріупольському напрямку. На півдні Донеччини було неспокійно і сьогодні. Окупанти обстрілювали Павлопіль. Українська розвідка повідомила про одного ліквідованого та двох поранених бойовиків. Один армієць загинув, одного поранено. Напередодні у військовій частині у Новоайдарі на Луганщині здетонував вибуховий пристрій. Про це повідомили волонтери з посиланням на Вінницький військомат. Адже загиблий 42-річний контрактник був родом з Вінниччини, служив у 59-й мотопіхотній бригаді. У Міністерстві оборони факт загибелі бійця перевіряють. Нова техніка для фронту. Харківське конструкторське бюро імені Морозова передало українському війську перші 7 БТР-4 з нової вітчизняної броні. Спецсталь пройшла контроль та випробування на всіх етапах виробництва і відповідає найвищим світовим стандартам. Корпуси БТР-4 виготовлені на Лозівському ковальсько-механічному заводі. На сьогодні у виробництві близько 40 таких корпусів. Рада безпеки ООН сьогодні у Нью-Йорку проведе відкрите засідання. Говоритимуть про ситуацію на Донбасі. Зберуться з ініціативи України. Вітчизняне МЗС вже закликало міжнародних партнерів у Радбезі тиснути на Росію. Адже окупаційна влада планує провести на Донбасі так звані позачергові вибори. Раніше в ЄС заявляли, що псевдоголосування на території ОРДЛО суперечитиме мінським домовленостям і лише ускладнить врегулювання ситуації. Також українська сторона планує обговорити питання порушення прав людини в окупованому Криму та російські провокації в Азовському морі. Угорщина змінила скандальну назву посади урядового уповноваженого із Закарпаття. Від учора вона звучить як уповноважений міністра, відповідальний за розвиток співпраці Сабольш-Сатмар-Березької області та Закарпатської області, повідомляє сайт угорського Мін'юсту. Тож тепер йдеться не про розвиток українського регіону, а про співпрацю двох сусідніх прикордонних областей. Нагадаю, у серпні МЗС висловило протест через запровадження в угорському уряді посади уповноваженого міністра з питань розвитку Закарпаття. Прем'єр Володимир Гройсман доручив міністру регіонального розвитку Геннадієві Зубку взяти під особистий контроль постачання тепла у регіонах. Окрім того, на засіданні уряду порушили ще одне болюче для українців питання – отримання субсидій. За підрахунками Кабміну, знижку на опалення цієї зими одержать близько 7 мільйонів домогосподарств. На це в уряді виділили 55 мільярдів гривень. Проконтролювати надання субсидій мають у Мінсоцполітики. Ми створили комісії спеціальні, які мають право приймати рішення, навіть входячи в якісь окремі обставини тієї чи іншої родини, щоб її підтримати. Тому я попросив жорстку вказівку комісіям, щоб вони приймали людей і завжди, якщо є питання, або надати субсидію, або не надавати. Багато українців думають про те, що уряд розпочинає опалювальний сезон. Насправді опалювальний сезон розпочинає конкретна рада громади, міська рада, районні ради. У Шепетівці «Нафтогаз» посварився з місцевим постачальником тепла. Як унаслідок, мерзне усе місто. Хто може, встановлює індивідуальні системи опалення. Про заручників енергетичного конфлікту розкажуть наші кореспонденти. До опалювального сезону Лариса Вінер підготувалася завчасно. Привезла з дачі шубу, пухову хустку і старенький електрообігрівач. Буде крутити щочок.
Мені прийдеться платити. Так як я отримую 1700 рублів пенсії, інтересно, наскільки воно в мене накрутить. Забезпечує жителів теплом комерційне підприємство «Шепетівка Енергоінвест». У нас є на даний момент використання наші, ще за той рік проплачені, якщо не ошибаюся, чи 240, чи 280 тисяч кубів. Тобто, що ми можемо зараз пускати, нам на півтора місяця його вистачає цього газу на всіх котельнях. «Нафтогаз» не виділяє підприємству ліміти на паливо через борги. «Шепетівка Енергоінвест» завинила майже 60 мільйонів гривень. Гендиректор, він же співвласник підприємства, звинувачив усьому державу. У мене борг офіційний перед НАК «Нафтогазом» 56. А звідки він взявся? А я вам пояснюю. Різниця в тарифах не відшкодована. 40. Хто не відшкодував? Держава. Державний бюджет. З держбюджету на рахунки «Шепетівки Енергоінвесту» за останні півтора року надійшло 52 мільйони гривень. Отож, погасити борг перед «Нафтогазом» підприємство могло, переконаний міський голова «Шепетівки». Сума заборгованості, яку вони подають нам щорічно «Енергоінвесту» перед НАК «Нафтогазом», вона практично не змінюється і балансує в межах від 55 до 62 мільйонів. Тобто, куди зникають гроші, які ми і держава перераховуємо на рахунки «Енергоінвесту», невідомо. Депутати міськради ще минулого року вирішили розірвати договір концесії з комерційним підприємством. Але марно. 24 вересня був суд, який підтвердив правомірність рішення сесії міської ради, але постовоїт сказав, що представник його, юрист, була в нас на нараді, сказав, що вони будуть подавати апеляцію і нічого вони не збираються нам передавати. Щоб не залежати від комерційної структури, місцева влада ще минулоріч відключила від центрального опалення усі дитсадки і 8 шкіл із 10. Їх обслуговують ось такі модульні котельні. Гроші на спорудження виділили з місцевого бюджету. Ми маємо вже своє опалення і маємо можливість регулювати температуру в закладі. Переходять на індивідуальне опалення і городяни. Цього року відмовилися від послуг котелень вже понад 1000 сімей. Однак що робити тим, кому індивідуальний обігрів не по кишені, а таких майже 5000 родин, наразі невідомо. Андрій Кравець, Лариса Світловська, Тарас Тарасов. Новини, телеканал Інтер, Хмельницька область. Велика пожежа вирувала цієї ночі на столичному проспекті Науки. Зайнялася двоповерхова будівля станції техобслуговування. Причому на другому поверсі розміщувався хостел. На щастя, ніхто не постраждав. Дощенту вигоріло саме приміщення, обладнання станції та дві автівки. Загалом полум'я знищило 300 квадратних метрів площі. Вогонь також пошкодив розташовані поруч гаражі. Поки власники підраховують збитки, слідчі з'ясовують причини пожежі. Жителів столичного Печерська вночі налякали звуки, схожі на вибухи. Інформація про інцидент почала з'являтися в соціальних мережах близько 10-ї вечора. На місце події викликали вибухотехніків, швидку, рятувальників та поліцейських. Правоохоронці з'ясували, що причина гучного ляскоту – замикання силового кабелю. Небезпечну ділянку обгородили та оглянули слідчі. Глухі хлопці були. От, навірно, із-за того, що воно під землею там хлопало. Я під'їхав, там стояла поліція, були хлопки. 3-4 хлопки було. Один сильніший, а потім такі інші, чуть слабші. Ми підійшли, поліція сказала, туди не підходити. Сталося коротке замикання силового кабелю, в зв'язку з чим здувся асфальт під ним. Ну, тобто був невеликий поштовх в зв'язку з коротким замиканням. Після чого прибули комунальні служби, обесточили його. На Закарпатті розслідують смерть від кору 12-річного хлопчика. Він не був щеплений і тиждень його лікували вдома. Кого звинувачують рідні у смерті дитини і що кажуть лікарі, з'ясовувала Мар'яна Мартин. Хлопчик помер у реанімації обласної дитячої лікарні. Сюди рідні привезли його у суботу з самого ранку з температурою та характерним висипом. А вже після обіду лікарі констатували смерть. Хворів Іван майже тиждень. Зле йому стало у школі. Писав контрольну роботу і йому стало не те, що погано, а просто його дуже боліла, каже, що боліла голова і йому підвищилася температура. І його вчителі зразу відпустили додому. Телефоном батьки зв'язалися із знайомим неонатологом з дитячої лікарні. Той запідозрив ангіну, призначив антибіотики. За кілька днів стан підлітка погіршився. Лікар його, в принципі, оглянув ненормально і сказав, що це кір, хвилюватись не треба. Кір лікується, можна лікувати вдома. Якщо що, то звертайтесь, дзвоніть.
сказав і відправив нас додому. У смерті сина батьки звинувачують медиків обласної дитячої лікарні. Мовляв, саме після перших маніпуляцій стан дитини став критичним. Йому там дали 5 уколів. Після чого йому стало дуже зле. Медики ж переконують, зробили все можливе. У дитини був ускладнений перебіг хвороби через відсутність щеплення. Були прояви вираження дихальної недостатності, серцево-судинної недостатності, різке порушення кровообігу. Треба було переводити дитину на штучну вентиляцію легень, але спасти дитину не вдалося, не дивлячись на всі ці реанімаційні заходи. Щепленим Іван і справді не був. Він дуже боявся уколів, і кожен похід у амбулаторію закінчувався підвищенням температури. Принаймні так запевняють рідні, які до слова вже звернулися до правоохоронців. Чоловік вбачає у причинах смерті саме недбайливе виконання лікарями своїх професійних обов'язків. За даним фактом розпочати слідство. Наразі призначено ряд експертиз, в ході яких буде встановлено причини смерті. Від чого померла дитина, буде відомо після проведення відповідних експертиз. А у самій обласній дитячій створять комісію, яка має вивчити дії лікарів. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. У Болгарії правоохоронці викрили посадовців, які за гроші допомагали громадянам країн, що не входять до складу ЄС, зокрема України, Молдови та Македонії, отримати болгарські паспорти. Корумповані чиновники видавали клієнтам спеціальні довідки, які засвідчують їхнє начебто болгарське коріння. Із цим документом ті вже могли подавати запит на отримання громадянства. Одна така посвідка коштувала покупцям до 5 тисяч євро, а на тиждень їх видавали близько 30. Нині підозрюваним закидають корупцію, підробку документів, зловживання службовим становищем та створення кримінального угруповання. Італія тоне під зливами, а до Іспанії у жовтні прийшла зима. У зоні ризику й французький острів Корсика. На нього насувається шторм найвищого рівня небезпеки. Більше дивіться далі у сюжеті. Від холоднечі й заметілі потерпає Іспанія. Без світла там залишилося вже понад 50 тисяч будинків. Чи не найбільша стихія вдарила по північному регіону Астурія. Там снігом завалило автомобільні та залізничні шляхи. Стовпчик термометра хоч і не опускався нижче нуля, дощ та мокрий сніг не припиняються уже кілька днів. Як то кажуть, якщо сніг пішов у жовтні, буде тепер падати 7 місяців. Позавчора було плюс 25, а тепер ось сніг. Різкі кліматичні зміни відчули жителі провінції Луго в Галісії. Звернення до екстрених служб упродовж останньої доби надходили понад сотню разів. Усі через знеструмлення, дорожні аварії чи падіння дерев. А Італію накрив сильний буревій та зливи. Через негоду загинули вже 7 людей, здебільшого внаслідок падіння дерев, які викорчовує потужний вітер. Його пориви подекуди сягали 130 кілометрів за годину. Негода здебільшого накрила північні регіони. Найвищий рівень небезпеки оголосили у 6 з них – Лігурії, Ломбардії, Фріулі, Венето, Тренто та Абруццо. Там зачинені сотні навчальних закладів. Венеція, зокрема, затоплена на 75%. Місто, пронизане каналами, через погодні умови часто зазнає підтоплень. Але нинішній рівень води вкрай високий. За даними міської статистичної служби, він є найвищим з листопада 2012 року. Під ударом стихії опинився і французький острів Корсика. На нього теж насувається потужний буревій. Про це повідомила метеорологічна служба країни. Шторму вже присвоїли червоний рівень небезпеки. Там очікують пориви вітру до 160 кілометрів за годину. Місцеві жителі готуються до негоди. Щільно зачиняють вікна, а дехто вирішив на певний час залишити територію острова. Влада просить людей не виходити з помешкань без нагальної потреби. Аліса Орлова, новини, телеканал «Інтер». У Яванському морі на місці падіння індонезійського літака триває пошукова операція. Тіла загиблих пасажирів рятувальники доправляють до лікарні у Джакарті. Знайшли й окремі частини лайнера, ймовірно, хвіст. Щоправда, основний корпус, а відповідно й бортові самописці, відшукати досі не вдається. Заважає стрімка підводна течія. Від учора на місці катастрофи працюють водолази та підводні роботи.
Нагадаю, напередодні вранці пасажирський Боїнг 737 індонезійських авіаліній Lion Air впав у Яванське море через 13 хвилин після злету. За кілька хвилин до катастрофи пілот надіслав запит на екстрену посадку. На борту лайнера було 189 людей. Я дав вказівку рятувальним службам працювати всі 24 години, допоки не відшукають основний корпус літака. Його досі не виявили, попри те, що ми знаємо його місце перебування. Єдиний російський авіаносець «Адмірал Кузнєцов» і далі переслідують негаразди. На судноремонтному заводі під Мурманськом затонув плавучий док, де ремонтували корабель. Плавдок пішов на дно під час виходу крейсера, ймовірно, через перебої в електропостачанні. Сам авіаносець також зазнав механічних ушкоджень. На його палубу впав вантажний кран. Четверо робітників, які опинились у воді, постраждали від переохолодження. В одного чоловіка поранення живота, він тепер у реанімації. Тепер усім їм надають допомогу. Адмірал Кузнєцов перебуксирували на інший судноремонтний завод. Підозрюваний у розсиланні пакунків із вибухівкою фанат Трампа Сезар Сайок планував убити понад сотню людей. В особистих речах чоловіка правоохоронці знайшли список їхніх імен. Про це повідомляє Los Angeles Times із посиланням на джерела у спецслужбах. У ФБР відмовляються називати будь-кого із цього переліку. Однак застерігають, що деякі посилки із вибуховими пристроями досі можуть перебувати в поштовій системі США. Нагадаю, минулого тижня американські спецслужби перехопили 12 пакунків із саморобними бомбами. Вони були надіслані усім критикам та опонентам Дональда Трампа. Одна, зокрема, надійшла на адресу офісу каналу CNN. Серед адресатів також опинилися подружжя Клінтонів, Барак Обама, мільярдер Джордж Сорос, колишній віце-президент Джо Байден та екс-директор ЦРУ Джон Бреннан. Президент США Дональд Трамп сьогодні прибуде до Піттсбурга, штат Пенсильванія, де днями в одній із синагог сталася стрілянина. Про це повідомили у Білому домі. Нагадаю, цієї суботи озброєний чоловік, 46-річний Роберт Бауерс, увірвався в будівлю тамтешньої синагоги, вигучуючи антисемітські гасла. Після цього зловмисник відкрив вогонь по присутніх. Від вогнепальних поранень загинули 11 людей. Коли на місце інциденту прибула поліція, нападник почав цілити і правоохоронців. Чотирьох поранив. Після стрілянини здався поліції. Його взяли під варту. Нині стрільцю загрожує смертна кара. Вашингтон спорядить на кордони з Мексикою 5 тисяч військових. Усе, щоб не пустити на територію США караван мігрантів із Центральної Америки. Про це заявив начальник Північного командування Збройних сил країни генерал Теренс О'Шонесі. Нагадаю, з 18 жовтня у напрямку Сполучених Штатів Америки рухається караван прохачів притулку. Він згуртувався у Гондурасі та налічував близько 4 тисяч людей. Утім, протягом останніх двох тижнів до нього долучилися вихідці із інших країн Центральної Америки. Тож тепер у колоні щонайменше 10 тисяч біженців. Мисливці на малярію. Таку незвичайну професію почали освоювати собаки у Великій Британії. Як чотирилапі можуть виявляти цю небезпечну хворобу, дивіться далі у нашому матеріалі. Дворічний спрінгер-спанієль Фрея не має часу на відпочинок та гру у фрізбі. Адже вона перша тварина, яку вчать виявляти у людей інфекційне захворювання – малярію. Учені з Лондонського університету провели низку досліджень і дійшли висновку – нюх цих песиків здатний розпізнати небезпечну хворобу навіть через одежу, яку носив хворий. Результати дослідження представили на конференції Американського товариства тропічної медицини та гігієни. Щороку малярія, або як її ще називають, болотяна лихоманка, вбиває близько мільйона людей. Ми вирішили дізнатися, чи зможуть собаки за допомогою нюху виявити паразита. Тому провели експеримент. Взяли три пари шкарпеток, одну з яких вдягав хворий на малярію. Саме біля зараженої пари пес і сів. Аби не тренувати мисливців за малярією, кінологи розробили спеціальні команди. Якщо чотирилапий знаходить інфекцію, він має сісти, за що отримує смаколик. Якщо ж ознак паразита не виявлено, пес просто проходить повз об'єкт дослідження.
Для собак це тренування – своєрідна гра. Правила такі – знайди запах, сядь біля його джерела, і я дам тобі винагороду. Якщо ж відповідного запаху немає, відійди від цієї речі і також отримаєш їстівний подарунок. Спочатку участь у експерименті брала лише Фрея. Потім до неї приєдналися ще кілька лабрадорів, які також показали високі результати. Дослідник Стів Лінсей запевняє, мисливці за малярією у майбутньому зможуть працювати у аеропортах та на причалах, адже саме там існує висока ймовірність натрапити на носія інфекції. Цих натренованих собак найкраще тримати у місцях із великим скупченням людей, наприклад, в аеропортах. Поставити перед виходом із терміналів. При виявленні малярії людині запропонують пройти медогляд і у разі підтвердження діагнозу відправлять на лікування. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, з 2016 року болотяна лихоманка забрала життя більше 300 тисяч людей. Недугу завчасно не виявили у хворих, і це призводило до летальних наслідків. Тому британські учені планують натренувати якомога більше чотирилапих, які у майбутньому допомогли б зменшити смертність від небезпечного захворювання. Єлизавета Журавель, новини, телеканал Інтер. Найбільший у світі аеропорт запрацював у Стамбулі. Церемонію його відкриття відвідав президент Туреччини Реджеп Ердоган. Він заявив, що повітряна гавань зможе обслуговувати близько 90 мільйонів пасажирів на рік. Наразі працюють лише кілька терміналів, але до кінця року буде задіяний увесь комплекс летовища. Лідер країни додав, що по завершенні усіх робіт міжнародний аеропорт імені Ататюрка закриють для комерційних рейсів. У Нідерландах збудують перший міст, повністю надрукований на 3D-принтері. Конструкцію виготовляли упродовж 4 місяців. Важить вона 4 тонни. Встановити переправу планують уже за кілька місяців над річкою в Амстердамі. Розробники запевнили, споруда міцна і витримає понад 500 людей одночасно. Українські військові на сході країни не лише боронять батьківщину від ворога, але й розважають місцеву малечу. Зокрема, у прифронтовому Краматорську організували вистави для дітей. Геннадій Вівденко усе бачив. У залі інтерпретація на тему твору шведської письменниці Астрід Лінгрен про Карлсона, який живе на даху. У залі до 1000 дітей та їхніх батьків. Це серія вистав під назвою «Арт перемир'я». Її організував штаб об'єднаних сил у прифронтових містах для дітей, які знають, що таке війна. Разом з вами ми переможемо і слава Україні! Виконавець ролі Карлсона Олександр саме з Донецька. У минулому актор театру тепер окупованої Макіївки. Для земляків дуже трепетно і, ну, з удовольствием сюди приїхав. Це сказка. Діти для себе самі беруть о добрі, о злі. Тобто, как бы, тут вже, знаєте, все ясно, все понятно і доносити. У Краматорську зараз антитерористичні навчання. Мешканцям радять не полишати зайвий раз домів, а коли доведеться, необхідно мати при собі документи. Необхідно постійно тренуватися. Абсолютно немає ніякої мети, крім тренування і перевірки сил і засобів, які мають бути готові, ну, в ході відповідної терористичної загрози, якої на даний час немає. Перед будинком культури Новокраматорського машинобудівного заводу, де триває дитячий захід, ведуться масштабні ремонтні роботи. Вже незабаром нова тимчасова столиця Донеччини отримає повністю оновлений центр. Ну, звісно, ну, красиво виходить. Зовсім другая, не така, як була раніше. Закінчується реконструкція центральної площі міста Краматорськ. Залишилося 250 квадратних метрів накрити плиткою. Освітлення вже є, потім озеленення. Реконструкцію Краматорської площі планують завершити за кілька тижнів. Театральна трупа «Арт-перемир'я» дитячого театру має відвідати ще 5 фронтових міст. Геннадій Вівденко, Андрій Роман, Руслан Рев'юк. Новини, телеканал «Інтер» із Донецької області. Як розвиватимуться події, дивіться вже у вечірньому випуску о 17:40. А на цю годину у мене все. Гарного і продуктивного вам дня. Побачимося завтра.